Час обіду – це шоу «Твій день». І сьогодні у мене дуже цікавий рецепт. Для того, аби приготувати цю страву, нам знадобиться битка. Так, вона вже у мене є. Молоток або качалка. Ну, спробуємо биткою, тому що це нормальне таке, ну, у кожної жінки на кухні має бути така битка. Ну, знадобиться. Беремо баклажани. Два я вже відбила, друзі. Ще один залишився. Так, зараз спробую. Ну, отак от. Не боятися. Бити. Бити. Отак, отак, отак. Слухайте, ну, класно. Ну, мені здається, що це... Ну, звичайно, що це жарт. Битку я залишу на потім, може знадобиться. А візьму нормальну скалку. Бачите, жінка в фартуку та в скалці – це жінка. Іра мене фотографує зараз, тому що це може стати класним мемом. Так, і ми беремо звичайну скалочку і відбиваємо баклажанчик. Так, поки я його ще не відбила, я візьму баклажан, який... просто баклажан не відбитий, і я заточила ножі, зараз я розріжу. Якщо я хочу зафарширувати баклажан, я все ж таки хочу вам пояснити, чому я їх відбиваю. Тому що, коли ти хочеш зафарширувати баклажан, зараз оператори покажуть крупніше цей кадр, ну, сюди влізе, ну що, ну, не знаю, скільки там м'яса увійде. А коли ми його розіб'ємо, зараз я його розріжу, зовсім інша картина буде. Так що ми цей баклажан відкладаємо, потім я з нього зроблю рагу, так? А оцей ми добиваємо. Добиваємо, розбиваємо. Його треба не пошкодити, а трошечки розім'яти. До речі, друзі, биті баклажани, давайте подивимося, які інгредієнти для цього... Боже, що я зробила? Я розбила його. Ти вбила його. Я його вбила. Маленький. Давайте рецепт подивимося, щоб всі розуміли, з чого ці баклажани фаршировані. Ми готуємо. Так, три штуки баклажанів, 300 грамів фаршу куриного, одна штучка цибульки, одна штучка болгарського перцю, два зубчики часнику, кріп або петрушка, за смаком сіль, перець. А от для заливки нам знадобиться одна склянка томатного соку, один зубчик часничку та за смаком сіль та перчик. Ну, я трошки, знаєте, била-била, розбила. Треба не було оце жартувати з цією биткою, а треба було одразу скалкою. Ну, нічого-нічого, я зафарширую і ми з'їмо. Я собі заберу. Владу я віддам кращий, баклажанчик найвеликший, а Ірі поменше, а собі візьму бити. Ну, нічого страшного. Так от, я хочу вам показати, мої шановні глядачі, що коли баклажан відбитий і ми його розріжемо, навпіл, можна цю попку відрізати, вона нам не потрібна. Що відбувається, коли він... Отут трошки не добила. Так, є, я добав. Так, що ми бачимо? Отут ми бачимо таку цікаву штучку, що простір в баклажані зменшився. Бачите, ми вже можемо туди закласти начинку, а начинка – це у нас куряче філе, перчик. Бачите, скільки тут простору, так? Можна сюди покласти дуже багато фаршу і запекти. Так. Руся, ти знаєш, у нас є купа цікавих фактів про баклажани, що їх не тільки можна прибивати, а наприклад... Боже, що з ними ще можна робити? Я розумію, бити вже можна. Я так думаю, що я вже доказала нашим глядачам, що можна побити. Бачите, який кожушок майже? Мені дуже цікаво, наприклад, чи відчуває баклажан, коли його б'ють. Ух, я думаю, ні. Зараз, ні? Ну не псуй мені настрій, будь ласка, тому що у мене зараз такий запал кулінарний. Я думаю, що баклажан не чує. Він буде дуже радий потрапити до тебе. Він дуже любить, коли його фарширують. Так. Я десь читав. Я бачу, що їм це подобається. Подобається, бачиш? Яку... Ну, це вже якийсь гаманець просто. Баклажани, вам подобається, як вас лупцює Руся? Вони так, кажуть, Іра, а які там ще властивості є корисні у баклажана? Це доступний афродізіак, який до того ж допомагає кинути, палити. Ми зібрали для глядачів найважливіші факти про цей неймовірно корисний продукт. Ботаніки називають його ягодою, а гурмани за поживні властивості порівнюють із м'ясом. Він допомагає кинути курити, натомість при перезріванні небезпечний. Що потрібно знати про баклажан? Ми зібрали топ-5 найцікавіших фактів.
Перше, баклажани покращують роботу серцево-судинної системи. Регулярне вживання цього продукту допомагає знизити рівень холестерину в крові та кровоносних судинах. Також баклажани нормалізують водно-сольовий баланс в організмі, і вони корисні при набряках. Друге, баклажани допомагають кинути курити. А все тому, що вони містять нікотинову кислоту, що дозволяє затятим курцям легше перенести дискомфорт через відмову від цигарок. Третє, баклажани корисні для схуднення, адже у 100 грамах цього плоду лише 28 калорій. Натомість велика кількість клітковини, корисних вітамінів та мінералів, зокрема каротин, калій, кальцій, магній, фосфор та залізо. Четверте, баклажаном не можна перезрівати. Цей овоч містить отруйний алкалоїд соланін, який при перезріванні плода небезпечний. Тому при купівлі обирайте вузькі продовгуваті баклажани темно-синього або фіолетового кольору. І остерігайтеся овочів, які вже змінили свій колір на коричневий. І п'ятий факт, який варто знати про баклажани. Щоб максимально зберегти корисні властивості цих овочів, краще їх не смажити і не маринувати, а запікати. А найкраща страва із запечених баклажанів – так звана ікра. Вона покращує роботу кишківника та допомагає зміцнити імунітет і навіть є афродизіаком. Ну, слухайте, бачите, яка чудова історія сьогодні у нас? Баклажани. Афродизіак, це дуже добре, тому що можна з'їсти мої биті баклажани і відчути новий... Приплив енергії. Приплив енергії і можна якийсь новий потяг до чоловіка. А у чоловіка... Тобі скільки їхати додому, Русь? Мені скільки їхати? Ну, я їхала сьогодні півгодини. А, ну встигнеш. Та за півгодини, так. Поки спрацює. Поїмо, потім одразу афродизіаки запрацюють. І додому. Повний газ. Ну, але ж ми теж будемо куштувати баклажани, Влад. Я дотримуюся правил безпеки на дорозі. Так що не повний газ, а... Але ти ще не їздила після баклажанів. Після баклажанів? Так, друзі, ну що, я можу трошечки ще розказати, що я роблю далі? Потрібно. Я подрібнюю зараз зелень, бо вона піде в фарш. Зараз сезон, коли можна насолоджуватися великою кількості зелені, я її додаю... Будь-куди, ну, але ж тільки не фруктові салати, але наші знамениті кухарі, там, як, такі як Женя Клопотенко, він додає, може додати зелені, ви знаєте, що може і до фруктового. Будь-куди він може так, додати зелені. Нормально, і він нещодавно робив у нас салат з кавуна, з чим? З петрушкою. З петрушкою, нормально. Він судак робив нам з кавуном. Судак з кавуном, і це було дуже смачно, до речі, так? Так, що ми робимо? Так, зелень у нас є. Фаршик, курячий фаршик, так? Ми кидаємо в мисочку, так? Додаємо сюди цибульку натерту на терці. Цибульки має бути багато. Так, потім нарізаний дуже такими маленькими такими квадратиками червоний перець. І далі трошки чесничку. Мені здається, що чесничок ніколи не завадить. Так що ми можемо його так мілесенько порубити. Сподіваюся, що наші глядачі зараз разом зі мною готують, бо рецепт цих битих баклажанів фаршированих був у нас вже давно опублікований на нашій сторінці «Твій день» в Інстаграм. Так що зараз фарш доготую і буду заправляти. Мені здається, що можна зробити невеличку паузу і не показувати, як це роблю. Я поки приготую фарш, а потім я всім покажу, як фарширувати правильно ці баклажани. Що я зараз роблю? А це оце начинка, власне кажучи? Це начинка, так. Mm-hmm. Начинка, я все змішала, чесничку додала туди, перчику, сіль, перець червоний, зеленушка, ну і, звичайно, куряче філе. Порубане, порубане, не побите, а порубане. Так, все змішала. Порубане, не ти його через м'ясорубку не пропускав? М'ясорубку, ну я так же кажу порубане. Я думаю, що наші глядачі, які стежать за нашими випусками, вони вже знають, як воно і що. Ну, знаєте що, зробимо так, опа, змінимо цю рукавичку, тому що зараз мені треба закінчити що? Як ви думаєте, що це? Томатний сік. Томатний сік. Там є вже сіль, перець. Ми будемо заливати цим соком наші баклажани биті.
І зараз я хочу відправити чесничок, бо без чесничку, ну, баклажан дуже любить чесничок, баклажан і томати. Я хочу, друзі, я чого поспішаю, хочу показати вам, які кишеньки вийшли з битих баклажанів. Серединка, оця центр, він майже як кудись зник. Ага. Я не знаю, чи він розбився. На чого вони схожі? На що вони схожі? На гаманець. Я так думаю, що а замість грошей тут зараз буде у нас фаршик. Бачите? І чим більше цей гаманець, тим більше можна туди накласти фаршу. До речі, запікається все це 40 хвилин, температура 180 градусів. Ну, я поки що хочу начинити наші баклажани, підготувати їх до запікання. Друзі, це твій день, шеф-кухар Руся. Наші колеги Іра Ванникова, Влад Яма та Гліб Речич. Репіч, боже мой, що ж таке? Це все ну, баклажани. У мене афродизіаки вже з баклажанів якось почали виділятися. Я трошки щось переплутала. Ви питаєте, друзі, ви написали, як позбавитися гіркоти в наших баклажанах. Дуже просто. Ми беремо звичайну воду, туди додаємо сіль. І солі можна не... Шкодувати. Не жаліти сіль. Тому що баклажанчик має просолитися. І якщо ви хочете, наприклад, щоб це відбулося скоріше, ви можете взяти і трошки, знаєте, не бити його, а трошки отак от виделочкою отак от. Раз, так граційно, Руся. А? Так граційно. Граційно. Бачите, раз, чик-чик-чик-чик-чик-чик, раз, і водичку так. Солону. Бац, і все. І десь, поки ви нафарбуєте собі, наприклад, губи, ваш баклажан вже буде позбавлений гіркоти. Так що користуйтеся на здоров'я. Досить експериментів, треба вже їсти. Нарешті наші биті баклажани фаршировані. Запрошуємо всіх до столу. Допомогти? Я знімаю фартук, так, Влади, будь ласка. Просто на стіл. Можна на стіл поставити, так. Все на стіл. Все на стіл. Все на стіл. Сідайте, будь ласка. Сідайте. Присаджуйтесь. Так, все, прибори, все. Все є. Так, ну що, діти, готові їсти? Завжди. Із залюбки. Так. Так, сьогодні я готувала биті баклажани. Ви не бачили, як я їх била, але це було дуже фантастично виглядало. Биті баклажани фаршировані курячим філе з овочами. І чесничок, без чесничку не обійшлося, і потім ми все залили томатним соком і спекли. 40 хвилин печеться за температурою 180 градусів. Пахне феєрично. Так? О, Гліб, а ви проводили з баклажанами якісь досліди, як біохімік? Ні, не проводив, але ось мене це зацікавило. Треба буде щось придумати. Я хочу, щоб наші глядачі подивилися, я спеціально подала один баклажан, такий, знаєте, у розрізі, щоб можна було зрозуміти, як красиво це виглядає, коли просто розрізати. І потім порція може бути маленькою, а може бути і не маленькою. І справжньою. Справді вам допоможе. Так, добре. Будь ласка. Так, до речі. Чи ви знали, що самі перші хіміки, самими першими хіміками якраз були кулінари, тому що вони вперше здогадалися запустити хімічну реакцію. Причому не просто запустити, а контрольовану хімічну реакцію. Ну, я думаю, що той, хто виробляв самогон, так точно біохімік. Відчував себе в лабораторії хімічній. Я б сказала, алхіміком навіть. Я коли ще не сідав за стіл, подивився на баклажани, чомусь уявив, що це закуска. Ага. Ну, це може бути і закускою, це може бути і гарячою стравою. Так, Влади, я думаю, що я хочу нашому гостю ще покласти ще шматочок. Тільки гостю, так? Ні. Добре, добре. Справа в тому, що я бачу, що тут більше на начинки, і мені здається, що оце коли там ближче до попки, воно так не дуже. А я вже, ну я розумію, я дуже хочу, щоб Гліб до нас ще раз прийшов зі своїми експериментами. Так, слухайте, друзі, ну у вас все вийшло з вашим експериментом? У нас вийшло все, але солодкий напій ніяких полосочок так, не показав. Він всі захворіли, окрім того самого. Ага, я знаю чому. Тому що я додав дуже мало напою, і цього не вистачило, щоб знизити кислотність до потрібного рівня.
а всі інші показали дві ну, ви не пожаліли соку, тому сік спрацював. Сік, вода з лимонною кислотою, кетчуп показали так. Доки ви розмовляєте про кетчуп, в нас є свіжа новина. Справа в тому, що Міжнародний олімпійський комітет сьогодні засідав у Токіо і вирішував, де пройде наступна літня олімпіада. І от щойно стало відомо, ну не наступна, це виявляється через три, що у 2032 році господарем олімпіади стане Австралія. Вже втретє. Угу. Уявіть собі. Ігри пройдуть в місті Брізбен, столиця штату Квінсленд. І заради олімпіади в Брізбені розширять стадіон. Я думаю, що тепер бажаючих поїхати на олімпіаду стане ще більше. Ну, ми можемо поїхати, якщо не буде локдауну, чи може якихось заборон. Ти в якому щодо... виді спорту? Я? Так. Як глядачка. Я глядачка там і як кухар, я можу нагодувати все... наших спортсменів і так, щоб вони виграли всі-всі-всі. До речі, ви знаєте, що цьогоріч вперше брейк-данс буде в програмі олімпіади. Ну, я теж можу танцювати брейк-данс. Круто. А бальні танці ні, а брейк-данс так. Але, можливо, Олімпіада 2032 якраз буде нагодою і для бальних танців. Може, і інші танці також ведуть. Про бальні тільки танці на льоду. А про бальні танці говорять з 2000 року і досі нічого не... Будемо наполягати. Але в 24-му році будуть Олімпійські ігри в Парижі. І ми можемо туди теж поїхати. Це, до речі, ближче. А в 2028-му в Лос-Анджелесі. Вже визначені міста. Тобто... Париж, Лос-Анджелес і Брізбен, Австралія. І баклажан. І а зараз баклажан. Всі ми можемо поїхати туди як гості. До речі, наші глядачі теж можуть поїхати, ну, принаймні, якщо є сьогодні така мрія потрапити на Олімпійські ігри, чи може просто поїхати в якісь міста Європи, чи Азії, чи може в Австралію, все-таки. Я так думаю, що можна мріяти, і мрія обов'язково здійсниться. Ну, мої мрії всі здійснилися. Я мріяла працювати на телебаченні. От я тут і працюю. Не просто працюю, а смачно готую. Я насолоджуюся. Начинка фантастична. Спілкуванням з глядачами, з моїми колегами, з нашими експертами, тому що ми всі разом робимо класну справу. Ми допомагаємо людям бути обізнаними. Просто чудовий. Я рідко їм кабачки, баклажани, ну чомусь так сталося, але я передивлюсь свій погляд на...